Виставка присвячена 10-й річниці окупації Криму і виставка створена з метою підтримки кримсько-татарського народу і українського народу визволені України. У нас тут зібрана колекція робіт, частина робіт із збірки Національної академії мистецтв. Більша частина творів представлені – це роботи художників наших, які професорсько-викладацького складу, які працюють в академії. В певний період часу до окупації Криму художники мали можливість працювати в Криму на різних теренах Кримського півострова. Була створена велика колекція робіт. Ідея виникла у зв'язку з тим, що ми зараз перебуваємо в такому стані внутрішньому, душевному, політичному, коли ми болісно сприймаємо, коли розривають нашу країну на шматки, розривають нашу культуру. І саме тому виникла зараз така ідея нагадати і собі, і суспільству про те, що ми єдиний народ, про те, що у нас єдина культура, і вона складається, от як ромашка, із багатьох пелюсточків. От Крим – це один із тих пелюсточків на ромашці, який складає гармонію цілого. А через мистецтво можна передати колорит народу і колорит країни, яка наповнена оцим от багатством. Надзвичайно цікаві образи, надзвичайно цікавий Крим. Крим і бачення цього Криму через призму ока кожного автора. Це продовження виставкового проєкту, і ми дуже раді, що сьогодні ми представлені в цих залах. Наума – це наші друзі давні і мій друг, який навчався в цьому закладі. Він якраз і автор цих чудових ілюстрацій, над якими ми працювали майже рік. І кераміку, яку ми зробили, і в цих ілюстраціях використовували побут, інтер'єри, архетипи, весь Крим.